Господь Бог благословить. Нехай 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 Господь Бог благословить. Нашу Україночку. Нехай Господь Бог благословить. Нехай Господь Бог благословить. Нехай Господь Бог благословить. Нехай Господь Бог благословить. Вогонь миру. Це є живе полум'я, запалене більше як тисячу років тому в Вифлеємі, яке не згасає за тих тисячу років. Передаємо його як символ віри, символ любові і символ добра. Зараз в виконанні діток дитсадка прозвучить казка «Рукавичка». Ішов дід лісом. І загубив рукавичку. Прибігла мишка. Побачила рукавичку і заховалась в ній. Тут ми бачимо, біжить, скаче жабка. Прискакала до рукавички і питається, а хто тут живе? Наша свідуська. А ти хто? Сапка спекатуська. Можна я буду жити з тобою? Можна, заходь. От уже їх живе двоє. Далі в нас біжить лисичка-сестричка. Прибігла до рукавички і питається, а хто тут ні живе? Лисичка-сестричка. А ти хто? Я лисичка-сестричка. Можна я буду з вами жити? Ну, заходь. От уже їх живе троє. Далі бачимо, скаче зайчик. Прискакав до рукавички і запитує. А хто в рукавичці живе? Мишка-сестричка. Лисичка-сестричка. А ти хто? Зайчик-побігайчик. Пустіть мене до себе. Ну, ходиш також уже. От уже їх живе четверо. Аж суне Вовчик. Та й до рукавички. Питається. А хто в рукавичці живе? Мишка-сестричка. Сапка-спекатуська.
Лисичка-зайчка. Зайчик побігайчик. А ти хто? Вовчик Блантик. Пустіть мене до себе. От уже лихо. Ну, ходи. От уже їх живе п'ятеро. Аж дивимося, суне в нас кабан. Хро-хро-хро, а хто в рукавичці живе? Мишка Шукатуся. Самка Спаркатуска. Лисичка Сестрика. Зайчик Побігайчик. Вовчик Бен. А ти хто? Я Кабан і Клин. Пустіть мене до себе. Ох уж, Лишенько, ну ходи. От уже їх шестеро, і так їм тісно. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве і питається, хто в цій рукавичці живе? Мишка Шукатуска. Шукатуска. Лисичка Сестрика. Зайчик Побігайчик. Вовчик Блантик. Кабан і Клин. А ти хто? Медвідь-напи. Пустіть мене до себе жити. Ох уже, Лишенько, нас так багато, ну ходи. Заліз ведмідь, стало їх семеро. Та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. А дід тим часом іде, іде, оглядається, а рукавички нема. Він підходить ближче, і тут собачка як? Хо-хо-хо! Дітки,